Конкурс вишиванки організували на бульварі Шевченка. Тут зібралися учасники та їх батьки. Випускник спортивної школи-ліцею Тарас Ухман розповідає, чому вирішив взяти участь у конкурсі. Я вирішив одіти вишиванку, тому що коли я закінчував 11 клас, мені мама вирішила вишити оцю вишиванку, ну, знак того, щоб оберігала мене, тому що я йду в доросле життя. І ще й тому, що я йду на випускний, я хочу, ну, показати усім, яка вона гарна, що моя мама старалась. Я гордий носити цю вишиванку як українець. Мама учасниці конкурсу Софії Федорків розповіла, як вишивала сорочку для доньки. Сам візерунок створювала саме я. І візерунок створювала з огляду на характер, вроду, поведінку моєї дитини. І кольори такі самі підбирала. Тому це дуже індивідуальна, ексклюзивна сорочка, зроблена спеціально для Софії. Вона, звісно, зроблена, як і будь-яка мамина сорочка, з любов'ю, але ще я туди закладала свої бажання, свої мрії, побажання на її доросле життя. Ірина Михайлишин презентує вбрання в номінації «Вишиване вечірнє плаття». Мій дідо і мої прабабусі і прадід походять з Надсяння. І була задумка об'єднати і надсянську традиційну вишивку, вона йде тут як дерево життя, і борщівську вишивку, тому що саме туди вони переїхали. Дерево життя, воно символізує минуле, сучасне і майбутнє, тобто різні покоління. Анастасія Бачинська представила на конкурсі копію сорочки її бабусі. Я обрала саме таку сорочку через те, що моїй бабусі була також сорочка, але у червоно-чорних кольорах. А я вирішила тільки трішки перевтілити у кольори молодості, обрала синій, жовтий. Тим самим заодно структура сорочки та форма сорочки збереглася, щоб передати повністю автентичність цієї сорочки. У журі конкурсу – представниці міського управління освіти та Центру дитячої творчості. Начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк розповіла, як визначатимуть переможців. Є ряд критеріїв, які ми будемо послуговуватися. Відповідність народним традиціям, оригінальність, органічне поєднання національних художніх традицій, техніка виконання і цілісність образу. Нагороджені будуть переможці конкурсу «Вишиваний костюм» міським головою на святі випускник 2021 грошовою винагородою 1000 гривень. Ольга Похиляк каже, імена переможців конкурсу вишиванок будуть відомі наступного тижня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.